Вітаю всіх глядачів, наші шановні друзі. Ми зараз з вами знаходимося на даху п'ятиповерхового будинку і наглядно ми бачимо, як цінова політика на енергоносії заставляє людей задуматись над тим, щоб використовувати альтернативні джерела опалення своїх приміщень. Ось прямо перед нами металевий каркас, який знаходиться над приміщеннями з північної сторони будинку. І на цей металевий каркас буде закріплено 4 колектора для системи опалення з системою DrainBack. Тобто специфіка буде полягати в тому, що рідина, яка буде транспортувати тепло, тобто теплоносій, в випадку перегрівання системи буде самостійно зливатися в спеціальний бак. Ну, але вже про це ми поговоримо в наступних відео. І також ви зможете побачити, як на цьому каркасі буде розміщено, власне, ці колектори.